Я вам минулого тижня показувала відео з дитиною, якого запитали, що є основою нашого життя, і обіцяла вам показати повнішу версію цього уроку, тож давайте послухаємо трошечки про християнську етику і те, як її викладають в українських школах. У притчі фундамент будинку – це Божі чесноти, віра, надія, любов, дотримання людиною Божих заповідей. Будинок – це добрі вчинки, які здійснює людина. Зливи, вітри – це різні спокуси, життєві негаразди. Тільки та людина, яка будує своє життя на Божих заповідях та християнській моралі, гідно проживе його. Ніщо не все зруйнувати людське життя. В іншому випадку – дім на піску. Результати невтішні – життя без чеснот, без дотримання Божих заповідей, безмістовне, яке призводить до загибелі душі. Одним словом, дітям розповідають, ну там не була притча про двох друзів. Один побудував на скелі свій будинок, і будинок вистояв після того, як там з'явилася вода, з'явилися вітри і так далі. А інший побудував на піску, і там все розмило, розмило і так далі, і будинок завалився. Так що у відповідь хлопчика на оце запитання, яке я цитувала, ми маємо слухати в контексті, який тільки що сказала вчителька. Але питання в тому, що вчителька розповідає дітям у школі на повному серйозі, що гідно проживе той, хто дотримується Божих заповідей. Питання в тому, яких Божих заповідей? Якого з богів? А чому ці заповіді краще за інші? І так далі, і так далі. Це не пояснюється. Ви повинні просто вивчити мантру, як правильно відповідати, що гідне життя – це на Божих заповідях, а будинок – це добрі вчинки. Сьогодні з вами говорили, що є основою нашого життя. Ну, так мало зрозуміло. Будь ласка, Сашко, що є основою нашого життя? Основою нашого життя є там дім. Так, дім і машина, правильно? Ні, тоді що є основою нашого життя? Бог. Віра в Бога. Але все одно я на стороні цього хлопчика. Тому що, ви знаєте, ну от ми зараз подивимося ще декілька уривків цього уроку, але я зразу скажу, що мене не влаштовує в цьому уроці. Мене не влаштовує сферичний кінь у вакуумі. Реально, не влаштовує. Тому що дітям не пояснюють, чому ті чи інші вчинки є хорошими. Їм пояснюють, ці вчинки є хорошими, тому що це Божа заповідь. І от цілий урок вчителька розповідає, що якщо будинок побудований на піску, то будинок розвалиться, а якщо на міцному фундаменті, то будинок вистоїть, а міцний фундамент – це наші добрі вчинки і Божі заповіді, і так далі, і так далі, і так далі. Але дитина, вона коли слухає, вона розуміє те, що вона може зрозуміти, а не, ну, типу, не тому, що так сказав Бог. Тому що це значить, якщо тобі щось говорять, типу, а чому мені не можна це робити? Бог накаже. То ти відключаєш критичне мислення, у тебе з'являється якась дика конформність і довіра до старшої людини, і тобі можна вкласти в голову все, що завгодно. Ну, типу, там із серії не можна виходити з дому з 5 до 8 години вечора. Чому? Тому що Бог тебе накаже. І ти не виходиш з дому. Хоча у тебе немає пояснення для цього. І у хлопчика насправді залишається якесь мислення. І коли його питають, в чому основа нашого життя, він прослухав урок. Але він все одно пам'ятає щось про дім. І у нього в житті якийсь є досвід, який пов'язаний з тим, що основою життя його є дім і так далі, а не Божі заповіді. Але йому говорять, ні, основа нашого життя – це Бог. Це Бог. І він такий, основа нашого життя – це Бог. А чого основа його життя – це Бог? Ні, ясно. Чого дім? Понятно. Він туди приходить, він проводить час зі своєю родиною. Це місце, де він почуває себе безпечним. Він може зрозуміти, чому основою життя є будинок. Але чому є Бог, він не може зрозуміти. І далі там отак от весь урок. А що таке моральне життя? Життя відповідно до моральних правил. Дотримання заповідей Божих справедливе і доброзичливе. Ставлення до ближнього. Що є надійною опорою нашого життя? Я прошу. Надійною опорою є наша віра в Бога. Так. Надійною опорою нашого життя є віра в Бога. Надійна опора нашого життя є віра в Бога. А чого?
Ну, вчителька так сказала. Ти можеш пояснити чого? Ні, не можу. Ну, вчителька так сказала, я, типу, повторив. Ну, от чому надійною опорою нашого життя є віра в Бога? Для дітей оце пояснити. Вони просто повторюють ці фрази. Для них ці фрази нічого не значать. Це напис на цукерці, яку вони їдять, цукерку вони з'їли, напис на етикетці залишився, етикетку вони викинули, але у них є, типу, і там далі. Типу, що таке там моральний, там, моральне, як там, моральне життя? Що таке моральне життя? І хлопчик читав: моральне життя – це допомагати ближньому, дотримуватися заповідей Божих і так далі, і так далі. І дітям, замість того, щоб пояснити їм, в чому цінність допомоги ближньому, звертати на ближнього увагу, бути уважним до чужих потреб, спілкуватися між собою, я не знаю, в чому взагалі цінність людського спілкування, їм це не пояснюють. Їм говорять, це заповідь Божа, тому ти повинен це робити. Таким чином діти не проживають ніякого цього досвіду. Їм просто говорять, це заповідь Божа, тому ти повинен цього дотримуватися. І якщо ти так привчаєш дитину до такого мислення, то потім в заповіді Божу можна сказати все, що завгодно. Заповідь Божа, я не знаю, там, не хочу говорити, у мене зараз ідеї всі дурнуваті, тим більше, що я подивилася, що зараз направі на владу тема самогубства дітей. І я уявляю, що це знову буде купа спекуляцій, тому що це дуже спекулятивна тема. Наталка Масичук, очевидно, буде там імітувати викидання з вікна зі своєю істеричністю, тому що вони будуть просто ще більше накачувати істерію в суспільстві і не розбирати тему, а робити її більш істероїдно для того, щоб отримати додаткові рейтинги. Так і у дітей не залишається відповіді, чому треба допомагати ближньому. Тому що Бог так сказав. І зрештою, потім ми дивуємося, чому люди вірять в МММ, чому люди вірять в Кашпіровського, чому люди вірять в Мунтяна, чому люди вірять іще щось. Їх привчили вірити авторитету, який говорить, що щось, тому що він так сказав. І ці діти, які в школі, тому що вірять вчительці, тому що вона сказала, Бог так сказав, ви повинні це робити, вони з цим же паттерном далі йдуть по житті. Мунтян їх переконає в своєму авторитеті, вони будуть слухати Мунтяна. Мавроді, він вже помер, але там, переконає їх в своєму авторитеті, вони будуть слухати Мавроді. Коломойський переконає їх в авторитеті Зеленського, вони будуть слухати Коломойського і виберуть Зеленського на виборах. Тому що так вчили в школі. Вчили бути комфортним, не задумуючись повторювати фрази і бути уважним до ближнього, тому що це Божа заповідь, а не з якихось інших причин. Захистити слабшого можна? Відвідати хворого можна? Комусь виказати допомогу? Помолитися до того, хто потребує вашої утіхи. Так, прошу. Ще можна шість днів працювати, розуміти все. Так, дякую. Тобто виконувати заповіді Божі. Ти правильно сказав, тільки ми з тобою все це узагальнимо. Виконувати заповіді Божі. Я бачу, що тут є Ісус. Тач. Мавроді помер. Да, уявляєте, по-моєму, Мавроді помер. Ну, по-моєму, він помер роки два тому. Не знаю. Кашпіровський поки що живий. Біографію Алана Чумака я не досліджувала. Ванга уже померла, але її передбачення живуть. І так далі, і так далі, і так далі. Чому? Тому що хтось авторитетний вкладає людям в голову те, що поза взагалі їхньою активною позицією хтось може якимось чином вплинути на їхнє життя, вирішити їхні проблеми. Якщо ти поцілуєш мироточиву голову, то в тебе щось станеться, якесь диво надзвичайне, і взагалі ти усріш і усрєш. І от, власне, фінал уроку. Людина, яка будує своє життя на вірі в Бога, на довірі, на надії на його допомогу, не злякається ніяких негараздів. Та ж людина, яка не має такої віри, не має міцного фундамента, міцної основи свого життя, вона злякається будь-якої перешкоди. Чи то буде хвороба, чи то буде криза, чи то закриють її рахунки у банку. Вона не зможе справитися з цією бідою. В неї немає до кого звернутися. А нам з вами є надія. Тому що ми знаємо, що Господь переміг навіть смерть. Тоді Він допоможе нам перемогти будь-які негаразди нашого життя. А по-моєму, навпаки. По-моєму, взагалі-то навпаки. Тому що якщо ти віриш
що десь є якийсь дядька чи тьотька, яка змогла перемогти смерть, ми ж не знаємо, Бог він чи вона, чи взагалі є там стать, і він якось порішає твої проблеми, то твоя позиція не проактивна, а реактивна. Тебе привчають до того, що ти можеш, тільки той, хто будує життя на вірі в Бога, не злякається негараздів, тому що Боженька прийде і порішає. А ті, хто на цій вірі не будують, злякаються і нічого не зможуть зробити. Але коли ти, у тебе немає віри в те, що за тебе хтось прийде, щось і порішає, то ти сам береш і активно вирішуєш свої проблеми. Ти знаєш, що нету когось, хто візьме і якось вирішить чародійним способом твої проблеми. У тебе є проактивність, у тебе немає очікування дива, у тебе немає очікування цього, знаєте, ці вірування студентські, типу, можна не готуватися до сесії, але якщо ти поспиш на книжці перед іспитом, то у тебе всі знання з книжки перетечуть в голову. Ну це ж маячня, але є люди, які реально, і я реально колись спала на книжці, я згадаю, просто поржу і так далі. Людей привчають вірити в якесь диво, в якийсь вищий, активний, щось вище активне, що порішає за тебе, а ти можеш просто розслабитися. Тому що в тебе є віра в Бога, і він тебе підтримує, і все-все допоможе пережити. А ті, хто не вірять в Бога, нічого-нічого не зможуть зробити. Але, по суті, виховують проактивність і реактивність. І реактивність виховують у тих, хто вірить в людину, в істоту, в субстанцію, яка візьме і якось за тебе щось порішає, тому що він переміг смерть. І ми знаємо цю історію з історії Ісуса. Не кажучи вже про те, що взагалі-то церква і держава, вони відділені одне від одного, і освіта не передбачає нав'язування будь-якої релігії, а у нас це нав'язується. Дуже багато у мене запитань до такої школи, дуже багато у мене запитань до підходу, коли дітям розповідають не чому якась поведінка є прийнятною, а якась є неприйнятною у суспільстві, а пояснюють це тим, що Бог одобряє або Бог не одобряє. Тому що таким чином ми вирощуємо, ну, наприклад, електорат ОПЗЖ. Нам воно треба. Реально, друзі, чи треба воно нам? Я от сьогодні в мій Фейсбук, в якому мене забанили, зараз я про це розкажу, на тиждень, нічого не можу писати. Але мій Фейсбук нагадав пост дворічної давності. Цитата була. Я спеціально знайшла цей сюжет. Мені хотілося вам показати цей пост. Я не знаю, показувала його в регулях чи ні. Я не пам'ятаю всі матеріали, які я вам показувала, але от просто феєрично. Шестирічний Сашко поки що не може пояснити, що таке піст, але твердо знає, мультики від сьогодні можна дивитися не щодня. В п'ятницю це точно. Угу. Вечір. Не можна. Що таке піст, я не знаю, але мультики дивитися не можна. А чого не можна? Ну тому що піст. А що таке піст, я не знаю. Ну не анекдот. Навіщо у шестирічній дитині відмовляти собі в мультиках, тому що піст? Ні, я розумію, що дитина взагалі насправді, ну, це краще якось заохочувати дитину займатися різними справами. Але це не має бути, ти не можеш цього робити, тому що піст. Це має бути, дивися, ти можеш робити оце, а оце ти не можеш робити постійно, тому що, ну, це не шкідливо для тебе. Ну, я розумію, що я зараз, ну, ти не можеш робити оце, але я тобі пропоную, що дуже багато різних прикольних варіантів можеш займатися цим. І дітям є чим займатися, діти насправді вміють себе розважати, я себе пам'ятаю в дитинстві і так далі. Під таким якимось певним контролем батьків можна дуже багато чого цікавого робити. Але, ну точно не, я не знаю, що таке піст, але через піст мені не можна дивитися мультики, але що воно таке, я не знаю. Діч.